Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця. 50 мільярдів євро – це сума, про яку ми говоримо з 15 грудня, виділення допомоги Україні. Планувалося яким чином? Що ці кошти, я для глядачів нагадаю, ці кошти повинні були затвердити для фінансування України до 27-го року. І от Орбан буквально сьогодні сказав наступне, що він готовий розблокувати і не накладати вето при голосуванні цих коштів з умовою, що знову ж таки кожного року надання коштів Україні розглядатимуть. І чи ми можемо пов'язувати ці от процеси з візитом Сіярто в Україну, міністром закордонних справ Угорщини, де він заявив, мовляв, що хоче відновлення прав угорців в Україні до 2015 року. А загалом ця от ситуація, весь комплекс, він поєднаний між собою? Так, це один план. Якщо дивитися взагалі, що відбувається, які тренди, то тренди такі. Європейський Союз трансформується. Він прийняв стратегічні рішення в грудні 23-го року, коли дав зелене світло нам на початок перемовин по євроінтеграції. І після того він вже не може давати задню. Тому що це рішення змінило підходи. Якщо європейці хотіли там на двох стільцях ще до цього сидіти, там мріяли замиритися колись там з Росією, відірвати від Китаю, то після цього вони дали чітко зрозуміти, що вони не сприймають російські зони впливу, про які казала Росія там у грудні 21-го року напередодні війни. Пам'ятаєте, лінію, дайте нам лінію 1997 року, це наша сфера впливу. От європейці сказали, що ми не визнаємо ваші сфери впливу, Україну визнаємо як суверенну незалежну державу, вона приєднується до Європейського Союзу. Після цього, безперечно, вони війшли в клінч з Москвою. І тут треба вже підтримувати Україну, тому що якщо ви сказали «А», і не сказали «Б», то ви показали слабкість. І тоді Росію це тільки заохочуватиме, яка, знаєте, відчула кров жертви, і вона тільки буде далі прагнути піти далі. І вже оголошуються там плани на Балтійські країни, що вони там будуть гібридні операції проводити. Тобто допомога буде, однозначно. В якому вигляді, який інструмент буде використаний, ну це вже інше питання там. Чи будуть її кожний рік верифікувати Угорщина, ну подивимося, чи вдасться. Навіть якщо Угорщина заблокує, в чому я сумніваюся, вона вже каже, подає сигнали, дала задню, що вони готові йти на компроміс і погоджувати допомогу. Ну це поки що фінансово. А там ще стоїть питання про військовий фонд на 20 мільярдів, щоб по 5 мільярдів на рік нам прийшла ще військова, крім фінансової допомоги. Ну поки про це не йдеться, ми не чуємо там дискусії довкола військового фонду. Але по цій лінії цивільній допомоги, фінансовій, допомога буде. Або через європейські структури, або в двосторонньому порядку там створять вони фонд, який будуть наповнювати там через розміщення цінних паперів чи через інший інструмент. Але вони зберуть ці кошти і передадуть Україні. Тому що Україна виграє час для реформ Європейського Союзу, для процесу розширення і для підготовки до Великої війни. І все це дає Україна цей час. І тому треба забезпечувати її стійкість. Пане Руслане, ну, то якщо далі згадувати заяви і в Румунії, і в Угорщині, їхні ультраправі сили почали говорити про те, що, мовляв, якщо Україна впаде, то Закарпаття це піде до Угорщини. Ну, тобто, абсолютно дикі заяви. Наскільки тут причетний Кремль? Чи це їхня вказівка використовувати нацменшини в Україні як зброю? Чи все ж таки це якісь такі недоімперські амбіції сусідів, які хочуть поживати? Ні, це сценарій Кремля. Поясню, який саме. Кремль раніше, десь протягом 10 років, працював над тим, щоб зруйнувати солідарність Європейського Союзу, застосовуючи різні методи. Один з методів був Сирійська війна, плюс перевороти в Африці, де вони сформували там потоки біженців в Європу, щоб Європа захлинулася біженцями, і так і сталося, вони там не змогли поділити квоти. Пам'ятаєте ці суперечки, Західна Європа і країни Центральної Східної Європи, та той самий Орбан казав, ми не будемо приймати мігрантів. От Росія готувала це. Плюс до того вона розгортала свої пропагандистські інструменти. І Russia Today, і Супутник там отримував ліцензії і розповсюджувався по всій Європі. Тобто,
фактично таким чином вони підготували ґрунт для приходу оцих крайніх лівих і крайніх правих. Це довготривала стратегія Кремля зсередини змінити порядок денний Європейського Союзу, привести до влади в Європейський парламент. От зараз на виборах будуть вибори Європейського парламенту, збільшити рейтинги правих, крайніх правих, крайніх лівих. Максимально, задача максимум – завести їх в парламент. І задача максимум, щоб Орбан приєднався до консерваторів і очолив ці рухи правих і лівих, крайніх правих, крайніх лівих. І зсередини вже змінив порядок денний самого Європейського Союзу. Тобто сказав, ні, нам не потрібна війна, давайте будувати єдину систему безпеки, будемо жити в мирі, торгувати, наша нам війна, припиняємо війну. Ну, щось приблизно десь таке. Поки він один там і створює міні-коаліції, там Словаччина, інколи Польща там по логістичних питаннях, а тут він може очолити взагалі рух оцих в Європарламенті і змінити порядок денний зсередини Європейського Союзу. От його стратегічна мета. І тому оці заяви, що ми час від часу лунають, так взагалі ж у Кремля був план до війни, пам'ятаєте, вони казали, давайте розділимо Україну, ми заберемо там лівобережжя і частину центральної України, а решту, де ви маєте там територіальні претензії. От ми Польщі, пам'ятаєте, Жириновський там кричав, Польща хай забирає, значить, Галіцію, Угорщина своє, там Румунія своє, і все. А ми претендуємо тільки на своє, де російськомовне, значить, населення. Цей же план вони ж відкрито оголошували. Тому нічого не змінилося. Вони діють в стратегічному плані саме для реалізації цієї мети. От лінія 97-го року, як сфера впливу, плюс захоплення, окупація України і зміна порядка денного зсередини в Європейському Союзі, щоб вони не чіпали Москву, щоб вона могла реалізувати ці свої плани. От і все. Ну, пан Руслан, те, що там кричав Жириновський, він вже докричався. Я дуже сподіваюся, що більшість з них докричиться до таких самих наслідків. Так. А якщо говорити про допомогу Сполучених Штатів Америки, пан Руслан, от ми з вами вже не раз говорили про ці от затягування. Як ви вважаєте, наскільки в першу чергу республіканці усвідомлюють, що їхні політичні ігрища матимуть незворотні наслідки? І чи вони усвідомлюють, чи вони так віддалено і опосередковано навіть не здогадуються про те, що може принести їхнє бажання далі бавитися з демократами в цих політичних перегонах? Вони усвідомлюють, але на заваді стоїть Трамп. Давайте відверто речі називати своїми іменами. Тому що Трамп хоче це мати як інструмент тиску на демократів, як інструмент, який сам може потім використати. Ви не давали допомогу, ви давали дозовну допомогу, у вас не було плану перемоги у цій війні, а я прийшов і от знову відновив поставки широким фронтом і озброєння, і взагалі можу за один день домовитися, значить, про закінчення війни. Тобто, от я кращий президент, ніж ви. Тому усвідомлюють. З одного боку, з відкритих джерел ми бачимо, що спільна робоча група республіканців і демократів знаходять спільні точки дотику і вже майже дійшли там до проекту цієї угоди спільної. Байден пішов на поступки, коли рідко це робиться, але президент пожертвував, тим паче в передвиборчій кампанії, пожертвував своїм електоратом, готовий був йти на більш таку жорстку, скажімо так, позицію по мігрантах, хоча це електоральна база демократів. Президент пішов, демократ, на це. Але Трамп зупиняє цю угоду. Він каже, ні, не потрібно підписувати, я особисто проти цього. Були ж ці заяви в відкритих джерелах. Тому республіканці усвідомлюють, але мала частка, там процентів 15-20, оці Make America Great Again, трампіст, вони зупиняють це. От, пане Руслане, у мене от питання. Прекрасно розуміємо, що логічне виникає запитання. Тобто 22-23 рік Сполучені Штати Америки виділяли мільярди допомоги Україні. Щоб? Щоб у 24-му році сказати, ми далі не допомагаємо? Тоді питання, а для чого тоді стільки мільярдів витрачалося? Я так розумію, цього добиваються республіканці. І з іншого боку бачимо, що Байден регулярно йде все найбільші і найбільші поступки. Тобто, якщо він взагалі задовільний, чи готовий він, ви вважаєте, задовільнити нібито прохання республіканців, а ми читаємо тут Трампа щодо кордону з Мексикою. Що тоді можуть вигадати республіканці?
Я думаю, якщо говоримо про Байдена, я думаю, що Байден готовий на широкі поступки, тому що він розуміє, що це не особистий його інтерес, там переобереться він, не переобереться, а це національні інтереси Америки. І в широкому плані, не тільки всередині самої Америки, а і на зовнішньому контурі. Чи збереже вона лідерські позиції в світі, чи збереже вона альянси, які вона формувала, і на плечах яких вона має ці лідерські позиції. Якщо не буде зараз фінансування, ну, тоді скажуть про Америку, що вона слабка. І тоді будуть заохочені ці персоналістські режими висувати свої претензії і формувати свій новий міжнародний порядок і міжнародний устрій на їх розсуд, як вони вважають. Тобто впаде демократія, якщо просто казати, і буде домінувати автократія. От в чому, що розуміє Байден. І він діє як не як політик, а як державний діяч. Він готовий піти, я бачу, що він вже двічі йшов на поступки. Спочатку звертався там через пресу, потім пішов на поступки в цій угоді, і ми почули, що наблизилися вже до підписання там проєкту угоди і республіканці, і демократи. Це означає, що демократи готові поступатися, а Трамп – ні. Пане Руслан, дякую вам за цю розмову, дякую, що ви пролили світло так на ці от процеси з затвердженням допомоги Україні від Європейського Союзу, так, 50 мільярдів євро. Це, нагадаю, економічна допомога. Ну і військова підтримка з боку США, на яку ми дуже і дуже очікуємо. Про це сказав Володимир Зеленський. І навіть держсекретар Ентоні Блінкен, що каже, що вже є наслідки того, що припинилась допомога Сполучених Штатів Америки. Дякую вам. З нами був Руслан Осипенко, міжнародний політолог.